Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням. На честь 50-річчя жовтня у Дніпропетровську на заводі імені Леніна недавно збудовано новий цех. Бригада у складі старшого кільцевого трубоволочильного стану Володимира Грибкова і Василя Гусєва з дня пуску цеху йде попереду виробничого графіка. Коваль Валерій Бородін. Тисячу труб треба отак обробити за зміну, а він встигає більше. Поки що цех випускає тонкостінні труби, а незабаром даватиме і котельні, які досі ми купували за кордоном. З таких коротких хвилин життя Дніпропетровська і складалася його історія в 20-му сторіччі.